Сьогодні у християн Страсна П'ятниця – найскорботніший день року, коли церква згадує про страждання Ісуса Христа. Цього дня віряни дотримуються суворого посту, нічого не їдять аж до виносу плащаниці. В Страсну П'ятницю люди також йдуть до церкви, щоб вклонитися святій плащаниці. Страсна П'ятниця – найскорботніший день християнського календаря. У Велику П'ятницю божественна літургія не правиться. Натомість читають Євангелія про страсті Христові. У середині дня відправляють вечірню щину виносу плащаниці. Плащаниця символізує полотно, в яке був загорнутий Ісус Христос після зняття з хреста. Після воскресіння на полотні залишився відбиток Його образу. У Страсну П'ятницю люди тричі обходять навколо церкви з плащаницею. Після обходу її кладуть на приготовлений стіл. В сьогоднішній день, Страсну П'ятницю, ми згадуємо такий особливий день, пам'яті про смерть нашого Бога Ісуса Христа, який був розп'ятий на хресті і помер. І був покладений потім, вже після смерті, вже до гробу, обвинутий в похороні полотна, які також і називаються плащаницею, про пам'ять якого ми також і святкуємо. Був покладений, обвинутий в ті полотна і покладений до нового гробу, висічений у скелі, неподалік того місця, де він був сам розп'ятий. Поклоніння плащаниці триває 2 дні – до пізнього вечора суботи. І за кілька хвилин до пасхального хресного ходу її вносять назад у вівтар. Це є також добра пам'ять про тих самих полотен, бо їх знаходимо, знайшли вже ці побожні жінки Марія Трої, коли прийшли плачучи вже з самого ранку зустріти, щоб відвідати гріб Ісуса, яких тягнули в особливий спосіб, і коли вже не знайшли сам нічого, вже відбулося саме воскресіння, знайшли тільки самі ці похоронні полотна, саму плащаницю. Це ту плащаницю, яку, кажуть, праведний Йосиф обвив самого Христа для того, щоб викинути оцей юдейський звичай, щоб поховати самого Христа.